Чоловіки, які приїжджають у Тернопіль та область з інших міст, повинні стати на військовий облік. Щоб повідомити про своє перебування в межах Тернопільщини, у них є 24 години. Чоловіки можуть записатися в тероборону краю або ж у військкомат. Такі правила стосуються і тих, хто перебуває на Тернопільщині транзитом. Для всіх чоловіків 18+, хто переїхав зараз своїми сім'ями сюди, дано 24 години для того, щоб вони звернулися в військкомати, стали на обліки і взяли або в територіальну оборону пішли захищати нашу область, або відплули відповідно по місту дислокації, там Київ чи Харків, звідки вони прибули. Тому ці речі сьогодні проведені. Для тих чоловіків, які приїжджають, мають 24 години. Якщо вони планують транзитом далі їхати, але 24 не вкладаються в цей час 24 години, повідомляють? Куди? Різниці нема. Вони приходять все рівно в військкомат, повідомляють про те, що вони тут. Вони будуть перебувати на території області день чи два. Після того, повірте, ці списки з військкомата передаються Нацполіцію. Якщо людина здурила, вона буде оформлена тероборону, відправлена зразу на Київ. Без права вибору залишитись тут чи їхати кудись. Хочу уточнити, в Тернопіль не приходять в міську раду. Ми їх реєструємо, тому що військкомат не встигає. Військкомат має зараз своє завдання. Ми їх первинно реєструємо і далі передаємо інформацію для військового комісаріату.